Ну що? Пані та панове, насправді просто немає слів. Ви бачите все на власні очі. Україна. Переможець дитячого Євробачення 2012. Настя Петри. Вітаємо, радіємо всі разом. Ви бачите, що сцена Heineken Music Hall зараз забарвлена українськими кольорами. І Настя поспішає на сцену, де її будуть вітати з перемогою, будуть вітати всю Україну. Зараз ось ця маленька дівчинка, мабуть, найбільша гордість всієї нашої країни. Ми це зробили. Ми нарешті виграли дитяче Євробачення. І найкращі результати, як ми вже сьогодні пригадували, 2008 рік, Вікторія Петрик, друге місце. І 2012 рік, Анастасія Петрик, перше місце. Україна, переможець дитячого Євробачення 2012! Do you want to say something to the people in your own language? Maybe thank you, just say thank you. Thank you very much. Thank you. Маленької Насі теж немає слів. Ви не уявляєте її. Менше півроку тому виповнилося 10 років. Вона отримала можливість вийти на сцену дитячого Євробачення. І з першої спроби це зробила. Виграла і національний відбір. І одразу ж виграла і Євробачення. Звісно, всі, хто сьогодні був на цій сцені, всі переможці. Але в історію війде саме Настя Петрик, Україна, 2012 рік. Заходьте на сайт juniorevision.tv, там можна багато чого цікавого подивитися, можна, як вже казали, скачати пісню Break the Ice, подивитися ще раз і ще раз сьогоднішнє шоу, послухати, звісно, пісню «Небо», замовити собі офіційний CD. Ну, в общем, в будь-якому разі заходьте, там є дійсно на що подивитися. Будемо сподіватися, що дійсно сьогодні зібрали багато коштів, які підуть до організації Kids Rights, і вони знають, що з ними робити. А поки що можемо радіти, тому що Україна перемогла. Ви знаєте, вже завершуючи потроху трансляцію, можу сказати, що досі невідома точна доля Євробачення в майбутньому. Буде воно чи не буде, дізнаємось десь до кінця року. Хто буде господарем дитячого Євробачення 2013, чи буде воно взагалі, дізнаємось трошки пізніше. А зараз, пані та панове, я Тимур Мірошенченко, приєднуюсь до вас в оплесках, які ми надсилаємо в Амстердам, щоб Настя Петрик нас почула. Дякуємо тобі, дівчина, дякуємо Настю за цю щасливу мить. Україна перемогла!